На Крим запрошується Тугузо, Україна, Демець. Отже, вільна боротьба. На Килимі це ще залишилося два поєдинки чвертьфіналу. І перший поєдинок відбувається між швейцарцем Шерером і турком Карадинізом. Турок на останньому Кубку світу відкритому, що відбувався в Сербії, здобув третє місце, вигравши за третє місце нашого Валерія Андрійця. Фінала Тогузу Україна, Дмитраш Турція запрошується на Килим А. Турок отримує друге зауваження і в овер активіті таймі має змогу зробити атаку або програє один бал. Turkish wrestler Dimitrash, you are invited to the mat A. Отож, 1-0 на користь швейцарця. Потужний такий швейцарець. Фізично дуже розвинутий. Але чи вистачить його на весь період сутички? Під кінець першого періоду вже почав здавати. Не вистачає енергетичних швейцарців. Поки що рахунок 1-1, турок попереду, і борці пішли на перерву. З однаковим рахунком. Розпочався другий період. Знову швейцарець намагається бути більш активним. Ми бачимо, турецький спортсмен витримує все навантаження. Він такий технічний спортсмен, вміє перемагати. Досить потужна школа боротьби, вміють перемагати, знає добре техніку. Відповідно,
психологічно витривалі. Знову дають оверті тайм. Хоча мені здається, був активніший. Активіті тайм. 4 бали. Розізлився трохи. І ще 2 бали. Хочу зауважити, що в цій ваговій категорії такі досвідчені спортсмени приїхали на наш міжнародний турнір. Тут і призери світу Елізбар Одікадзе. І також цей турок Караденіс. В цій групі ще був Ібрагімов, призер Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Магомед Ібрагімов. В іншій групі призер Олімпійських ігор Альберт Сарітов і призер Олімпійських ігор наш Валерій Андрійців. По дорозі до турка Шерер виграв сутичку назад українського спортсмена Муразім Челідзе. Мразом Челідзе. Один бал відіграє швейцарець, але рахунок 2-8, залишається 38 секунд. І турок дотримає перевагу. Я так розумію, що результат сутички вже визначено. Тактична дія на кінці поєдинку. Залишається 3,5 секунди, рахунок 2-10. Вітаємо з перемогою турецького спортсмена. Наступні сутички. Перемогу здобув Карадениз.